Щорічно в Іспанії, Франції та Португалії проводиться майже 6 тисяч корид, на яких гине понад 30 тисяч биків. Тварин для цих боїв вирощують на спеціальних фермах, і їм всім судилося померти на арені під оплески юрби. Француз Крістоф Томас кардинально змінив долю одного такого бика. Він викупив його з ферми ще телям, назвав Фад'єном і виростив у любові та ніжності. Грізний та лютий бик в результаті перетворився на лагідну та привітну істоту. Він просто обожнює свого господаря і грається з ним, немов домашній пес. А Крістоф веде власний блог, де розповідає про жорстокість корини. Навіть грізні тварини можуть бути дуже милими.